Селям алейкум, хайрлах шамлар, приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим самые важные новости сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссер сейчас выводит номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам по вайберу абсолютно бесплатно или звоните по скайпу, по видео atr.tv. Это наш адрес, нам важен ваш голос. Ну а мы пока начнем обсуждать все актуальные новости. Начнем со следующего сообщения. Великобритания поддерживает концепцию создания платформы по деоккупации полуострова. Об этом сказала посол Мелинда Симмонс во время встречи с первым заместителем министра иностранных дел Украины Еміні Джепар. Мелінда Сіммонс висловила підтримку концепції Кримської платформи і готовність до подальших консультацій з цього питання, додавши, що Великобританія залишається відданою захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Вчера также стало известно от Министерства иностранных дел Украины, что Соединенные Штаты Америки также готовы к сотрудничеству для создания Крымской платформы. Тимчасова повірена у справах США в Україні Крістіна Квін висловила готовність співпрацювати з Україною та наголосила, що позиція США закріплена у декларації щодо Криму, яка була оприлюднена державним секретарем Майком Помпео, залишається твердою та незмінною. Крим є частиною України, і США ніколи не визнають спроби Росії його анексувати. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Максим Джигун. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну что ж, мы сейчас видели с вами сообщение от МЗС, где стало известно о том, что Великобритания и США готовы принимать участие в Крымской платформе. Какую роль они будут занимать как страны-подписанты Будапештського меморандума? Ну, слухайте, маємо зазначити, що це дуже позитивний меседж з боку наших західних партнерів. Він каже тільки про те, що ініціатива президента і, в принципі, політичної верхівки України, вона є вірною. І те, що зараз намагається президент Зеленський реанімувати Будапештський фактично меморандум дещо в іншому ключі. І що найважливіше, те, що на такий формат пристали фактично наші союзники і країни-підписанти, Сполучені Штати і Великобританія, є позитивним сигналом. Тепер найважливіше полягає в тому, аби зібрати якомога ширшу коаліцію західних сил, до яких входитиме, як я розумію, і Туреччина в тому числі, і, ймовірно, Франція, так? Тобто ті країни, які є гарантами безпеки території України. І тут зараз найважливіше те, аби ці сили, які зберуться разом, аби вони змогли також вивести на діалог Росію, оскільки спілкуватися одним блоком людей, які мають, в принципі, єдине бачення і консенсус, потрібно з головним винуватцем тієї ситуації, яка склалася в Криму і на сході України. Тому зараз найважливіше знайти якесь розуміння з боку Російської Федерації, зокрема її керівництва, і аби ці люди були готові йти на компроміс і дійсно обговорювати це питання конструктивно, прикладно, шукаючи якихось спільних точок дотику. Как вы считаете, как можно привлечь Российскую Федерацию, как можно ее заставить принять участие в платформе по деоккупации полуострова? Ведь они постоянно говорят о том, что тема Крыма для них закрыта и не подлежит обсуждению. Так, ну ви знаєте, мені здається, що в цьому аспекті велику роль відіграє те, що практично всі ці країни, які зараз згодилися брати участь в обговоренні, вони ввели жорсткі санкції проти Росії, так? Тому я думаю, що вони доволі сильно впливають на російську економіку і на життя пересічного громадянина Росії. Тому тут повинно бути два моменти. Перший – те, що повинна бути для Росії загроза посилення санкцій. Так? Нам потрібно паралельно вести роботу із цими ж представництвами іноземних держав про те, аби посилити вплив фактично санкцій на російську економіку, а з іншого боку спілкуватися з Росією на тих домовленостях, що в разі, якщо вони будуть йти на цей компроміс і будуть готові йти на поступки в питаннях повернення Криму, то ці санкції можуть бути послаблені. А какие бы, по-вашему, санкции сегодня могли бы напугать Российскую Федерацию? Ведь мы понимаем, что ныне существующие санкции, они не могут ее вынудить, да, там сесть, к примеру, за стол переговоров по Крыму. Возможно, в какой-то долгосрочной перспективе, но не сейчас. Так,
Так, про це багато кажуть, що ніби санкції вони не є зовсім дієвими, однак я впевнений, що в такій середньостроковій або довгостроковій перспективі вони дадуть свої плоди. Ну, я думаю, з приводу санкцій більше зможуть прикладно сказати економісти, як люди, які розуміються на структурі економіки Росії, тому які є в неї вразливі місця. Однак мені здається, що питання міжнародної торгівлі сьогодні є критичним для Росії. Так, і зокрема, це питання газу. І я переконаний, що якщо продовжиться тиск на Північний потік-2, проект, в який вклали шалену кількість грошей росіяни, які узгоджували ці дії з Німеччиною, яка ніби зараз з ними має спільну позицію з приводу того питання, то якщо продовжуються санкції і Росія зрозуміє, що продовжувати будівництво їй буде надзвичайно невигідно, от в такому разі ми зможемо і спілкуватися вже, скажімо, з позиції виграшної, але не програшної. Пане Максиме, давайте подключим к нашей беседе сейчас Леонида Емца, народного депутата Украины 7-8 созыва. Он с нами сейчас на прямой связи по телефону. Пане Леонидо, витаю вас. Витаю вас, студия. Последние новости по платформе Крыма – это то, что Соединенные Штаты Америки и Великобритания готовы присоединиться к работе этой платформы. Насколько будет серьезной роль этих двух стран в создании и работе платформы по деоккупации? Ну, по-перше, я вітаю те, що провідні країни світу, такі як Британія, Сполучені Штати, готові разом з нами змагатися за як можна швидше повернення Криму під українську юрисдикцію. А з приводу того, наскільки потужно будуть діяти вже представники цих країн, залежить багато, в тому числі і від виборів, які будуть 3 листопада в Сполучених Штатах. Ми ж розуміємо, що від того, хто переможе, Трамп чи Байден, залежить і риторика, власне, цих країн. А как может измениться эта риторика в зависимости от того, кто станет президентом США? Ну, власне, ми можемо констатувати за цей термін правління Трампа, що хоча він іноді діє дуже жорстко, але його риторика по відношенню до Росії завжди залишалась достатньо толерантною. Як і щодо питання Криму, він, хоча і не заперечував офіційну позицію Сполучених Штатів, але намагався не загострювати акценти на Росії, її агресії і збройних впливах Росії. А щодо Байдена, ми бачимо абсолютно протилежну ситуацію. Ми ще не знаємо, як він буде реально діяти, але його риторика дуже конкретна, чітка і агресивна щодо Росії і її спроб захопити суверенні території інших держав. Дуже дякую вам, пане Леоніду. Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вот когда мы говорим об ужесточении санкций в отношении Российской Федерации, мы видим, как европейцы сталкиваются перед выбором гуманитарных ценностей и экономических интересов. Как вы думаете, придет ли момент, когда они могут поступиться экономическими выгодами ради гуманитарных ценностей? Та, звичайно, та ми в принципі і зараз спостерігаємо в певній мірі те, як питання Криму сходить з шпальт газет європейських, як вони перестають це питання бути на порядку денному європейських інституцій, зокрема ПАРЄ і Європарламенту. Тому в цьому питанні є багато проблем, так і необхідності української влади активізувати цей дипломатичний фронт і продовжувати нав'язувати фактично наші ідеї і актуалізувати це питання на європейських просторах. А как это можно делать? Как нужно разговаривать с западными партнерами? Ну, я думаю, що ми повинні нагадувати про дійсно ті злочини, які виконує Росія, і я думаю, виходити з економічних аспектів саме про те, що в питанні повернення Криму зацікавлені не тільки українці, але й європейці, оскільки саме від того, чи повернеться Крим, багато в чому залежить безпека в європейському регіоні, і це дозволить позбавити такого впливу Російську Федерацію на території фактично в центрі Європи. Тому це важливий фактор. Ну і друге, ми повинні продемонструвати європейцям те, що в разі, коли Крим буде в Україні, то економічно і для європейців буде вигідніше, аби це була цілісна територія,
територія. Це стосується і в плану торгівлі, і логістично дуже важливий є Крим, так і для України, і для Європи в цілому. Тому ми маємо шукати якісь точки дотику, які цікаві саме для європейців, і які будуть за нас фактично боротися не тільки з питань солідарності, але й власної економічної вигоди. Но с другой стороны, ведь мы понимаем, что европейцы за нас не будут возвращать наши территории и восстанавливать суверенитет нашей страны. Достаточно ли мы, как руководство Украины, сегодня используем все рычаги и механизмы, которые есть у нас в руках в вопросе давления на страну-агрессора? Ну, про це також дискусії чимало триває. Ми бачимо, що зараз президент Зеленський ініціює чимало різноманітних процедур. Одна з них – це саме Кримський майданчик для обговорення. Друге – це інформаційна кампанія, не останнє місце, в якій займає створення телеканалу «Дом», який функціонує на території Криму. Третє – це така соціальна політика для молоді, коли їй пропонують вигідні умови для повернення, чи точніше переїзду на материкову Україну і навчання за певними пільговими умовами. Тобто це всі ті речі, які є ментальними, я б сказав би. Це спроба повернути не фізичним шляхом Крим, але хоча б ту частину населення, яка є проукраїнською, яка бачить себе в складі України. Тому в цьому плані йдуть певні перемовини. Що стосується дипломатичного фронту, то тут можемо відзначити, що з моєї точки зору особисто, що за попередніх міністрів закордонних справ і ті дипломатичні служби, які тоді працювали, ті люди, вони показували доволі гарний результат. Зараз трошки ніби переформовуються команди, але тим не менш нам потрібно і на дипломатичному фронті продовжувати комунікацію як з європейцями, так і з представниками Росії, аби налагодити діалог. Ну і я бачу, що для президента Зеленського питання Криму є дійсно важливим, воно є наріжним. Він про нього, що найголовніше, постійно нагадує в усіх виступах і ставить його, так би мовити, на порядок денний української політики. Тому є сподівання, що ось всі ці ініціативи, вони будуть примножуватися. І, що найважливіше, з часом ми отримуємо якийсь конкретний прикладний документ, в якому буде прописана конкретна стратегія про повернення Криму. Тому що наразі, я принаймні такого документу не бачив, і навіть про його там плани створення не чув. А він дуже потрібен. Да, у нас в эфире представители комитета по вопросам деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий сказали, что публичную часть документа стратегии деоккупации мы сможем увидеть к Новому году, или чуть позже, в январе уже 2021. Но будем следить за событиями, обсуждать в дальнейшем в наших эфирах. Давайте перейдем с вами вместе к следующей теме, к не менее важной теме. Сегодня, как известно, Конституционный суд отменил электронные декларации и незаконное обогащение и еще ряд антикоррупционных норм. Об этом сообщил во вторник журналист Сергей Лещенко. Решение Конституционного суда означает отмену электронного декларирования, отмену полномочий Национального агентства по вопросам предотвращения коррупции на полную проверку и мониторинг образа жизни, отмену незаконного обогащения и конфискации активов, приобретенных коррупционным путем, отмена недостоверного декларирования. Лещенко отмечает, что представление было инициировано депутатами ОПЗЖ и «За майбутнє», а проект судьям раздали только утром 27 октября. На закритому засіданні у вівторок Конституційний суд проголосував за скасування статті 366.1 Кримінального кодексу «Недостовірне декларування», незаконного збагачення, електронного декларування повноважень НАЗК. Проект був розданий вранці і проголосований. Такого не було навіть при Януковичі. Проти виступили тільки 4 суддів – Лемак, Первомайський, Колесник і Головатий. В то же время окружной админсуд Киева постановил вычеркнуть из государственного реестра информацию об Артеме Сытнике как директора Национального антикоррупционного бюро. В НАБУ уже назвали решение скандального окружного суда абсурдным. Національне бюро розцінює рішення окружного адмінсуду Києва від 26 жовтня як втручання у свою роботу і, безумовно, оскаржить його. Фактично йдеться про спробу в будь-який спосіб усунути з посади директора НАБУ як гаранта інституційної незалежності та спроможності організації розслідувати факти вчинення корупційних дій посадовцями топ-рівня та перетворити сам орган у керовану кишенькову структуру. Вот вся эта история дала повод многим
экспертам, журналистам, политическим и общественным деятелям говорить о тотальном наступлении на антикоррупционные органы, чтобы нивелировать реформу борьбе с коррупцией, на которой настаивают наши западные партнеры, как известно. Вот напомню, что к этой реформе напрямую привязано наше сотрудничество с МВФ и другими мировыми финансовыми структурами и получение от них финансовой помощи для экономики страны. У президента Зеленского уже отреагировали на это решение Конституционного суда и окружного суда. Решение окружного суда точно по Сытнику будет оспорено, там заявили. А вот электронное декларирование, которое отменил Конституционный суд, попробуют снова вернуть через парламент. Вот, да, мы хотели дать цитату офиса президента, но я так понимаю, что сейчас пока что она не готова. Вот как вы считаете, вот то, что сейчас выносит такое решение антикоррупционный Конституционный суд, как отразится в дальнейшем на всей антикоррупционной системе в Україні? Безперечно, це негативний сигнал, який свідчить про те, що всі ті здобутки, які роками будувалися в сфері антикорупційної діяльності, вони сьогодні фактично нейтралізовані, і 100% що від цього отримують переваги ті сили, яким є що приховувати, які, власне, борються проти цього. Однак я думаю, що тут є кілька складових у цьому рішенні в його причинах. По-перше, знаєте, є така поговірка, яку, по-моєму, ще Сталін свого часу сказав, про те, що не важливо на виборах, як голосують, важливо, як рахують. Ну і відповідно до цього можемо трошечки модернізувати. Неважливо, хто приймає рішення, так, політичні, важливо, як їх потім оцінює Конституційний суд. І як би не намагалися окремі депутати боротися із корупцією і створювати додаткові інституції, додаткові важелі, які будуть запобіжниками корупції, от, власне, такі рішення, вони нівелюють роки просто роботи. Я думаю, что... Ну а как понимать, что судьи Конституционного суда выносят такое решение, которое, очевидно, противоречит интересам нашей страны? Звісно, я більше того переконаний, що всі ці судді знали про те, що це буде суперечити, і що це ставить під питання нашу співпрацю з західними партнерами. Ми ж пам'ятаємо, коли Верховна Рада відібрала не дуже, скажімо, доброчесних, чи точніше людей, які не за всіма параметрами підходили для атестаційної комісії для одного із антикорупційних органів. І тоді в нас вже почалися певні сигнали з Європи, коли нам казали, що питання співпраці і безвізу зараз знаходиться під знаком питання. А от коли починаються ось такі речі, як зараз відбулися, так, і саме це рішення, то воно, в принципі, кардинально вплине на наші відносини. Я думаю, що якщо в найближчий час ми не знайдемо шляхів, як вирішити цю проблему, то в нас будуть доволі серйозні і неприємні розмови із європейцями, які скажуть, що подальші, скажімо, і транші фінансові, і співпраця за різними форматами, і промисловий безвіз, про який зараз багато говорять, будуть поставлені на паузу. К нам должна сейчас присоединиться народная депутатка Украины 8-го скликання. Мы попробуем ее связать. А вот говоря о последствиях, пане Максиме, как вы считаете, удары по НАБУ и вот по антикоррупционной инфраструктуре могут ли привести к срыву программы сотрудничества с МВФ? Я думаю, що для цього такі перестороги є, так, і фундамент для цього є. І зараз для того, аби уникнути якогось негативного розвитку подій, президент України, правду кажучи, вже дав коментар. Так, він сказав про те, що намагатиметься це рішення повернути через право законодавчої особистої ініціативи. І якщо в найближчій перспективі ми зможемо відновити справедливість, так би мовити, і повернути всі ті інструменти впливу на, скажімо, можновладців в Україні, тоді ми зможемо обійтися якимись такими м'якими, можливо, вказівками. Так, водночас, якщо ці речі не будуть зроблені, то очевидно, що в Міжнародного валютного фонду з'являться нові питання, і вони поставлять під сумнів, чи потрібно продовжувати співпрацю. Да, то есть по факту мы можем лишиться следующего транша МВФ, правильно я понимаю? Безперечно, як будь-який кредитор, МВФ хоче розуміти, що він дає гроші туди, звідки він їх точно отримує, що бажано із відсотками. А в умовах, коли він буде давати кошти в державу,
де антикорупційна діяльність зведена до нулю і корупціоногенність знаходиться на надзвичайно високому рівні, то з'являється відповідно питання, чи давати цей кредит чи ні. Так, і це велика проблема. Але я хотів би ще зазначити, що от, коли ми говоримо про ініціаторів цього рішення «За майбутнє» і опозиційна платформа «За життя», ну, останнє є відверто проросійською силою. І я думаю, що в них ціль стояла не стільки в тому, аби захистити там своїх якихось вкладників, так, своїх спонсорів від можливого переслідування антикорупційного, а скільки саме бажання розсварити нас із Заходом і створити передумови для того, аби ми позбавилися ось цього фінансового забезпечення і фінансової допомоги із Заходу. Давайте подключим к нашей беседе Викторию Пташник, народного депутата Украины 8-го созыва. Она с нами сейчас на прямой связи. Пани Виктория, витаю вас. Добрый день. Добрый день. Ну что ж, говоря о последствиях сегодняшнего решения Конституционного суда, что нас ждет, по-вашему? Ну, друзі, по-перше, я хочу сказати, що я дійсно шокована черговим рішенням Конституційного суду, який фактично втручається в усю антикорупційну реформу, яка була ще парламентом нашого скликання започаткована. Так, ми голосували за створення всіх антикорупційних органів, ми запровадили систему електронного декларування. А зараз відбувається, знаєте, повністю якийсь відкат назад, я б навіть сказала, не 5 років тому, як було, а ще раніше, там, не знаю, за часів Кучми, Ющенка і так далі. А ми настільки набагато вже кроків зробили для того, щоб якраз використовувати те законодавство, яке було прийняте, щоб притягати людей, які, скажімо так, підозрюються, по яких є доказова база у вчиненні корупційних злочинів, притягати їх до відповідальності, доводити ці справи до суду. Створили Вищий антикорупційний суд. Що зараз, коли втручається Конституційний суд, то це все, ну, мені, чесно кажучи, дуже прикро. І знаєте, вчора я прочитала повідомлення на сайті президента, воно таке було, що начебто нічого не сталося, все одно всі рівні перед законом, що президент обов'язково скористається своїм правом законодавчої ініціативи, подасть, я так розумію, новий законопроект і відновить кримінальну відповідальність за подання недостовірних даних декларації, тобто все одно нічого не сталося. Да? Зеленський намагається нас переконати. Але я хочу всім повідомити нашим глядачам про те, що наразі, навіть якщо Зеленський подасть новий закон, навіть якщо він буде прийнятий в парламенті і потім ним же підписаний, а все, що було до прийняття нового закону, фактично можна обнулити. А вот давайте дадим сейчас, давайте для того, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь, мы сейчас процитируем офис президента. Попрошу вывести эту цитату сейчас на экраны из сообщения офиса президента. Конституційний суд ухвалив рішення, яке має безпосередній стосунок до створення в країні системи максимальної прозорості державного управління та місцевого самоврядування. До сьогодні ця система працювала ефективно, нарешті показавши українському народу, чим насправді володіють політики та дозволивши притягнути до відповідальності порушників антикорупційного законодавства. Довольно скромное такое заявление. Какие меры, по-вашему, будет предпринимать в дальнейшем президент Владимир Зеленский? Ну, Що давайте я одразу сделать? скажу, що про те, що система працювала ефективно, відкривши інформацію для українського народу, хто чим володіє. Я хочу сказати, що це не була первинна мета тих законів, за які ми голосували. Тому що первинна мета все ж таки була моніторинг способу життя чиновників, притягнення до відповідальності тих, хто не може пояснити джерела походження свого майна, звільнення від відповідних посад їх. І ми навіть в Конституції України закріпили як одну з підстав для звільнення суддів якраз неможливість пояснити джерела походження свого майна та майна своїх родичів. Ну, тобто інша мета. Не те, щоб на людей звалилася купа масив інформації, у кого які маєтки. Хоча дійсно нехай знають, і люди також за кого голосують. Але зараз, якщо, ну, як цю ситуацію виправити? Безперечно, в парламенті, напевно, буде розглядатися новий закон. Але що я хочу сказати? Що все, що було подано до того моменту, як буде новий закон ухвалений, а ми ще не знаємо, коли це навіть буде, да? Воно обнуляється. Всі абсолютно декларації, вся ця інформація по чиновникам там попереднього скликання, цього скликання, державним службовцям, політикам і так далі, все це не буде братися до уваги. Тому що в кримінальному праві
не діє принцип застосування, немає зворотньої сили закону. Тому все, що, от, наприклад, якщо хтось вже не вніс якусь інформацію там суддів, прокурорів, народних депутатів, офісу президента Зеленського до декларації щодо, наприклад, своїх земельних ділянок, маєтків і так далі, то ніякої відповідальності за це вони нести вже не будуть. Пане Максиме, Тільки якщо ухвалять новий закон, тільки спочатку з набранням його чинності буде вже застосовуватися цей закон до нових декларацій. Тобто я вже не кажу про всі антикорупційні розслідування, які наразі були порушені Національним антикоррупционным бюро, вони всі мають бути закриті, на превеликий жаль. Пане Максиме, как вы считаете, вот учитывая тот факт, что вот это представление было направлено в Конституционный суд представителями партии ОПЗЖ «За майбутнє», можно ли говорить о том, что сейчас идет пророссийский реванш на разных фронтах? Ну, звичайно, це ж є однією з складових цього процесу і спроба позбавити нас ось таких важливих інструментів на шляху до євроатлантичної європейської інтеграції, якраз є свідченням того, що це намагаються просто абсолютно протиукраїнські сили довести нам, що ми не заслуговуємо фактично на чесну владу, і вона буде продовжувати робити ось ті речі, які вона робила з нами протягом багатьох років. І в принципі це, розумієте, наступ на всі ті здобутки, які були в української держави, починаючи з 2014 року. Ми зробили чимало важливих кроків для того, аби очистити владу, аби унеможливити повернення до неї ось таких одіозних людей, так, які були, скажімо, і на антимайдані, і решта. І от зараз те, що відбувається, якраз і є проявом такої ситуації. Я вам більше скажу, мені здається, що вирішити глобально цю проблему можна буде лише в тому разі, якщо ми займемося не лише там судовою реформою, а в принципі реформою політичної системи України. Тому що б ми не робили, які б не були намагання в нас діяти саме в антикорупційній діяльності, якщо не буде спільного бачення і в судів, і в законодавчої гілки влади, і в виконавчої, що найважливіше, і політичної волі президента, тоді гріш ціна усім цим намаганням. І те, що сьогодні президент каже, що він зробить якісь кроки для того, аби відновити це, то їх точно так само зможуть підкупні судді з Конституційного суду чи інших судів відмінити. І ми будемо ходити по цьому колу роками, не отримавши в результаті нічого. Дякую. Максим Джигун, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Чохсаголнас, пани Виктория, а вот если мы говорим о последствиях решения Конституционного суда, может ли это ухудшить наши отношения с западными партнерами? Вот мы же видим, что куда бы ни поехал президент Владимир Зеленский, имеется в виду в западные страны, там постоянно ему декларируют о недопустимости давления на антикоррупционные структуры. Ви знаєте, я переконана в тому, що це справді погіршить наші стосунки з різними європейськими державами, зі Сполученими Штатами Америки, адже навряд чи хтось захоче інвестувати в державу, яка не хоче тут запроваджувати антикорупційні інституції і, власне, притягати до відповідальності тих, хто займається корупцією. Це такий навіть інвестиційно дуже непривабливий крок, який говорить про те, що прийшла певна влада в Україну, яка, крім того, що намагається в бік Російської Федерації дуже потужно дивитися, і там дивні речі досить на Донбасі відбуваються, але не будемо зараз про це говорити. Далі ви бачите те, як розвідка Великобританії вже намагалася надати певні сигнали президентові Зеленському, говорячи про те, що в його найближчому оточенні знаходяться люди, які заслуговують кримінальної відповідальності за такі злочини, як державна зрада. Все це такі маячки про те, що у нас досить важкою є вже ситуація на міжнародній арені. Я вже не кажу про те, що справи України починають вирішувати без участі України, що абсолютно не було можливим до того, як Зеленський став президентом. Тоді, ви пам'ятаєте, діяв принцип, що нічого про Україну без України. І якщо про нас держави вирішували там якісь питання, і це стосувалося безпосередньо долі України, то Україна завжди була присутня. Зараз цього всього немає. Если не будут
будут предприняты определенные меры в направлении решения вот той проблемы, которая сегодня возникла? Можем ли мы лишиться следующего транша от МВФ, и что это будет для нас означать? 100% ми можемо бути позбавлені цього траншу. Більш того, я вам можу сказати, що з МВФ у нас вже дуже непрості відносини, незважаючи ще до того, як це рішення Конституційного суду було прийнято. Це сигнал про те, що для МВФ, так само як для будь-якого інвестора, що в Україну дуже потенційно, скажімо так, невигідно вкладати кошти, тому що ці кошти просто можуть бути фактично спрямовані не на ті цілі, які Україна декларує. Якщо ми не отримаємо транш МВФ, ну очевидно, що нас чекає інфляція, друк коштів, запуск грошових, я маю на увазі гривні, запуску цього друкарського верстату, про які, до речі, говорили окремі слуги, які казали, що потрібно зараз запустити друкарський верстат для того, щоб роздати там 7 по 1000 гривень. І міністр економіки це підтримав. І, до речі, дуже поганим сигналом для МВФ було все ж таки позбавлення Національного банку своєї інституційної незалежності, яка раніше у нього була. От все це з таких кроків фактично наша репутація просто перед МВФ і міжнародними партнерами руйнується. Дякую. Чох Сагл, у нас Вікторія Пташник, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. А ми переходимо к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там продолжаются бои между Арменией и Азербайджаном за Нагорный Карабах. К нам присоединяется сейчас Рахман Гаджиев, главный редактор First New Media. Он с нами на прямой связи из Азербайджана. Рахман Бей, салям алейкум. Алейкум салам, здравствуйте. Рахман Бей, вот в первом блоке нашей программы буквально час назад вот мы разговаривали с Баку, с Гульшен Ханум-Пашаевой, которая подключалась к нам в эфир, и она сказала об очередной трагедии, рассказала об очередной трагедии, которая случилась сегодня в 13:00. Вот расскажите подробнее, что произошло, сколько раненых, сколько убитых, и какие новости последние в Азербайджане? Спасибо большое, Гульсум Ханум. К сожалению, вынужден еще раз отметить, что атаки армянских вооруженных сил на гражданское население Азербайджанской республики не останавливаются, не прекращаются. Уже в который раз ракетному обстрелу подвергаются мирные города. Сегодня была одна из самых трагических атак, потому что в результате ракетного обстрела кассетными боеприпасами по Барде были убиты более 2 десятков человек. А вот, по извините, последним данным. уточняющий вопрос. Город Барда, она находится именно где? Непосредственно это оккупированная или вот на контролируемой части Азербайджана? Барда находится в нескольких десятках километров от Нагорного Карабаха. Эта территория вообще никакого отношения к боевым действиям не имеет. И никогда не имела. Это обычный мирный город, который все эти годы жил своей жизнью. Это даже не прифронтовый город. Поэтому, как вы можете видеть на кадрах, кстати говоря, спасибо вам, что вы их публикуете. Я вашим коллегам днем их переслал. На этих кадрах можно отчетливо видеть, что город, обычный город, который живет размеренной жизнью, вообще ничто там никогда не предвещало подобного рода беды. Но армянские вооруженные силы в очередной раз подвергают обстрелу города, которые находятся за десятки, порой даже за сотни километров от линии фронта. И сегодня более 2 десятков человек погибло, и более 7 десятков было тяжело ранено. К сожалению, есть среди пострадавших и женщины, и дети. Общее количество погибших уже исчисляется там более чем 80 человек. То есть это просто какая-то катастрофа гуманитарная. Я хочу напомнить, что атаки на мирные объекты, на мирных жителей являются грубым нарушением Женевской конвенции 1949 года и трактуются как военное преступление. Зачем Армения обстреливает населенные пункты мирных жителей? На этот счет у нас есть, скажем так, свое мнение, ясное мнение. В первую очередь, конечно, Армения таким образом пытается отомстить за неудачи непосредственно на фронте, потому что в ходе боев, которые ведутся сейчас на оккупированных территориях, силы агрессора терпят сокрушительные поражения одно за другим. Они бросают районы и бегут практически из некоторых из них даже без сопротивления.
и азербайджанская армия продвигается сейчас на север, с юга, один за другим освобождая каждый день населенные пункты, стратегические высоты занимая и города. То есть в отместку, естественно, вот так вот со всей мощью они обрушиваются на мирные города, но есть еще и другая причина. Это причина спровоцировать Азербайджан на ответный удар, на удар по территории Армении, откуда, кстати говоря, и зачастую наносятся ракетные удары по нашим городам. Причина проста. ОДКБ Атака на привлечь армянскую Россию. территорию, да, это повлечет за собой формальная, скажем так, возможность вовлечь сюда третьи силы, в частности, например, Армения неоднократно пыталась вовлечь сюда Россию как ведущую державу ОДКБ, но, к счастью, до сих пор российская сторона проявляла сдержанность и мудрость и не вовлекалась в этот конфликт. Мы очень надеемся, что на поводу у армян российское государство не пойдет, потому что это будет означать, я думаю, что крах азербайджано-российских отношений, который не нужен никому. Ну вот мы в последнее время из уст Пашиняна слышим такие месседжи, что он призывает к оружию армян. Вот в Соединенных Штатах Америки, вот нам с Баку тоже включались политологи, рассказывали о том, что там Пашинян говорил о том, что вот убивают христиан и так далее. Вот вообще насколько приемлемое в межправительственных, межгосударственных коммуникациях вот внедрение религиозного фактора? Ну, давайте для начала, тут вы коснулись двух очень важных вопросов, и я бы хотел прокомментировать оба. В первую очередь, что касается религиозного фактора, безусловно, я даже делился в социальных сетях фотографиями, на которых армянские солдаты стоят помеченные белым крестом на груди. Они себя, видимо, в своем больном, абсолютно нездоровом сознании мнят каких-то крестоносцев, которые идут войной на мусульман. Но я хотел бы ответить следующее. В первую очередь, азербайджано-армянский конфликт не имеет ничего общего с религией, абсолютно. Это конфликт исключительно, который зыждется, причина которого, скажем, в притязаниях Армении на территории Азербайджана. Это чисто территориальный конфликт. Армянская агрессивная политика десятилетиями пыталась отторгнуть от Азербайджана различные территории. Временами это удавалось. Зангезур, Ереван и так далее. Это все некогда азербайджанские земли, которые были по тем или иным причинам сильными мира сего переданы, или же они способствовали этому, были переданы Армении. Что касается Карабахского конфликта, вот в этом контексте тут религии никакой быть не может. Это просто пиар, это очередной информационный вброс и попытка представить азербайджанскую сторону в виде каких-то варваров, хотя удивительно, почему мусульмане должны таковыми считаться. Более того, в азербайджанской армии и вообще в азербайджанском государстве проживают люди абсолютно разных конфессий. Это иудеи в том числе, они живут и компактно на севере Азербайджана, и проживают в Баку. Это и христиане, в том числе и русская община, многочисленная в Азербайджане. Это люди самых разных вероисповеданий. В Азербайджане нет никаких вопросов и проблем в плане толерантности к религиозным, скажем так, меньшинствам. Поэтому этот, вброс, очередная провокация, очередной, так сказать, фейк армянской агитационной машины, пропагандистской. Что же касается... Вот у нас буквально полторы минутки, да. Да, пожалуйста, Люсь. Я вас перебила, вы можете продолжить. Да, я хотел еще коснуться такого вопроса, такого момента, что, собственно, в этой, так сказать, истории, вот последний месяц, который мы наблюдаем в этой войне, мы ее называем отечественной, к сожалению, мы воюем не только с армянскими солдатами, оккупантами, мы воюем еще с армянскими лгунами, лжецами и пропагандистами, которые ежедневно выбрасывают колоссальное количество лжи, фейка и грязи, выливают на азербайджанскую сторону. Элементарный пример. Сегодня, в тот момент, когда армянская сторона подвергла обстрелу кассетными ракетами Барду, автоматически был сделан вброс в информационное пространство о том, что якобы азербайджанская сторона обстреляла роддом в Ханкенди, в Степанакерте так называемом. Спустя несколько часов стало очевидно, было доказано на фотоснимках и так далее, что ни о каком роддоме и речи не может идти, потому что это помещение, так называемый будущий роддом, в настоящий момент просто проходит какую-то там реконструкцию или ремонт, строится. Поэтому на фотографиях нет ни одной кровати, нет ни одной койки, нет ни одного человека.
И вот последнее, буквально 40 секунд до завершения нашего эфира, это уже третье Пожалуйста. перемирие, которое нарушается, которое не соблюдается. Что дальше? Никакого перемирия нет. Это лишь режим гуманитарного прекращения огня, который не является перемирием, цель которого это обмен телами и прочие дела. Значит, он срывается по одной простой причине. Спустя несколько минут, часов или там секунд даже порой после его заключения армянская сторона нарушает его. В прошлый раз это был обстрел по Гяньже, потом это был обстрел по Тертеру и так далее. Для того, чтобы было достигнуто реальное перемирие, армяне должны освободить оккупированные азербайджанские территории. Господин президент Ильхам Алиев сегодня в интервью Интерфаксу озвучил, какие районы нужно освобождать. Çok sağ olunuz Rahman Bey. Але sizге yardımcı olsun Рахмат Гаджиев, головний редактор First New Media, был с нами на прямом связку. Но я вынуждена с вами, к сожалению, попрощаться. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом. Буквально через несколько минут эфир телеканала продолжает программа «Прайм Муждабаев Куршкенджи».